Час новин на 9 каналі. Про події четверга, 26 жовтня, на Дніпропетровщині готові розказати наші журналісти. У студії Владислав Малько, вітаю. А зараз коротко про головне. Допомагають відновитися після поранень чи тяжких хвороб. У Дніпропетровській області працює 29 реабілітаційних команд. Знайшли роботу в сфері торгівлі, медзакладах та підприємствах. Як на Дніпропетровщині служба зайнятості працевлаштовує вимушених переселенців. Виявляють вибухівку та наркотики, а ще розшукують людей. Як навчає службових поліцейських собак? Не пропустіть найцікавіше. Російський терор не вщухає. Окупанти продовжують обстріли з усіх видів озброєння по віддаленим від фронту цивільним об'єктам та мирному населенню поблизу з лінії зіткнення. Окрім дистанційної боротьби, армія РФ веде наступальні дії на більшості напрямків. Їх героїчно зупиняють наші захисники, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також українські воїни продовжують штурмові дії на Бахмутському відтинку фронту та проведення наступальної операції на Мелітопольському. Огляд ключових подій за минулу добу далі в інтерактивній мапі. Згідно із щоденним зведенням Генерального штабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші оборонці відбили численні атаки росіян. 13 наступальних дій противник провів в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Успіху не мав. Сили оборони дають гідну відсіч ворогу і на Лиманському напрямку. Українські воїни зупинили всі атаки армії РФ поблизу Надії та Макіївки. Росіяни завдали 5 авіаційних ударів в Луганській та Донецькій областях. Наші захисники стійко тримають оборону на Бахмутському напрямку. Українські військові зупинили 10 атак противника та продовжують штурмові дії південніше руїн Бахмута. Хромова, Кліщіївка та Нью-Йорк Донецької області здригалися від ворожих авіаударів. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступати, не полишаючи спроб оточити найбільше місто на цій вісі фронту. Наші оборонці тримають позиції та відбили 15 ворожих атак на Понівечину, Авдіївку та її фланги. На зруйноване місто і Новобахмутівку окупанти скерували авіаційні удари. 20 ворожих атак на Мар'їнському відтинку також вдалося відбити українським воїнам. Ворог не мав успіху внаслідок ведення штурмових дій поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки, які ще й були атаковані Росією з авіації. На Шахтарському та Запорізькому напрямках Сили оборони України відбили всі ворожі наступи, зокрема атаки на Водяне, Новоукраїнку, Старомайорське на Донеччині та Вербове Запорізької області. Ворожих авіаударів зазнали 4 населені пункти, серед яких Володине та Новоданилівка. Українські воїни в межах наступальної операції на Мелітопольському напрямку продовжують виснажувати окупантів та зменшувати кількість їх особового складу та техніки. На Херсонському напрямку наші воїни продовжують вживати контрбатарейних заходів та проводити вогневе ураження тилових позицій загарбників. По 6 населеним пунктам росіяни вгатили з авіації. Під ударом, зокрема, опинилися Новобереслав, Миколаївка та Ольгівка. Поширювала неправдиву інформацію. На Дніпропетровщині затримали власницю інтернет-магазину з продажу парфумерно-косметичної продукції. Жінка, мешканка Новомосковська, виявилася прихильницею окупантів та розповсюджувала дезінформацію щодо діяльності підрозділів Збройних сил України на території регіону у різних соцмережах. Крім того, окуповані території називала російськими та ображала мешканців різних областей країни. Під час обшуків за місцем її проживання виявлено комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Матеріали провадження скеровані до суду. Зловмисниці загрожують до 5 років тюрми. 29 реабілітаційних команд працює на Дніпропетровщині. Вони базуються у різних медзакладах нашої області. Фахівці допомагають відновитися після важких поранень чи тяжких хвороб. Головна задача такої мультидисциплінарної команди – повернути пацієнта до повсякденного життя. Служба в теробороні, потім в Збройних силах, війна на Донецькому та Запорізькому напрямках. Аж поки через поранення не втратив ногу. Тепер у Дениса інші цілі, персональні. Як він сам каже, стати на ноги. Стати на ноги, в першу чергу поставити протез. І я планую займатися спортом. От мені дуже подобається це діло. Спеціальні вправи, робота на тренажерах, заняття боксом чи шахами. Реабілітація має безліч варіантів. Тож кожному пацієнту реабілітаційна команда прописує індивідуальний курс. Ерготерапевт може написати програму саме реабілітації і виписати цілі на 2 тижні. І за рахунок цих цілей щодня пацієнту вони проговорюються, нагадуються,
до чого ми йдемо. Лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, психологи та ерготерапевти. В одній реабілітаційній команді працюють спеціалісти різного фаху. Усе для того, аби дати можливість пацієнтові повернутися до його попередньої професії. В індивідуальній програмі можуть бути навіть походи до найближчого супермаркету. Буденна справа, що тепер може стати справжнім викликом. Ходимо з людьми на вулицю. Коли тепло, а коли не тепло, є одяг. Тому ми ходимо, користуємося сходами, користуємося бордюрами, долаємо наші ями, які є. Наразі на Дніпропетровщині працює 29 реабілітаційних команд в різних медзакладах області. Аби потрапити на реабілітацію, потрібно лише електронне направлення. Його видає лікуючий медик. У Дніпрі громадськості представили проєкт міського бюджету на наступний рік. Документ опублікували на офіційному сайті міської ради. У ньому заплановані доходи складають майже 17 мільярдів гривень. Видатки трохи менше, тобто планують, що бюджет буде профіцитним. Найбільші розходи – на департамент благоустрою та інфраструктури. Планують витратити майже 400 мільйонів гривень. Ще близько 334 мільйонів – на департамент транспорту та транспортної інфраструктури. Варто зауважити, що це лише проєкт бюджету, за нього мають проголосувати депутати міської ради. Є робота для ВПО. З початку року майже 2000 вимушених переселенців працевлаштувалися на Дніпропетровщині. Знайти роботу внутрішньопереміщеним особам допомогли в обласному центрі зайнятості. Переселенці змогли обрати улюблену справу з-поміж запропонованих варіантів. Зокрема, у сфері торгівлі, в освітніх або медичних закладах чи на підприємствах. Для подальшої самореалізації ВПО в Дніпропетровській області проводять спеціальну інформаційну кампанію. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі на Дніпропетровщині триває інформаційна кампанія «Робота для ВПО. Ти потрібен». Мета кампанії – допомогти внутрішньопереміщеним особам у пошуку роботи через офіційні канали комунікації, забезпечити успішну інтеграцію у громади, інформувати роботодавців щодо важливості надання робочих місць для працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, інформувати громадян про реалізацію активних програм сприяння зайнятості. Яким чином можна отримати послуги у службі зайнятості, що необхідно для реєстрації у службі зайнятості та які послуги може запропонувати Державна служба зайнятості. Виявляють наркотики, вибухівку та розшукують людей. На Дніпропетровщині вже понад 20 років працює кінологічний загін Головного управління Національної поліції. Собаки кожного дня допомагають правоохоронцям оперативніше викривати злочини, розшукувати зловмисників, вибухівку та наркотичні речовини. Також чотирилапих навчають знаходити тіла загиблих. Як дресирують службових собак-помічників поліцейських, бачила наша Дар'я Візер. Біс – службова собака пошукової роботи. Бельгійська вівчарка вже понад 6 років виконує різні завдання поліцейських. За запахом біс може вивести правоохоронців на слід. Біс надресирований на пошук зловмисників та на виявлення останків і тіл загиблих людей. Кінолог Олександр каже, з трьохмісячного віку навчає чотирилапого. В дресурі використовує апортний метод, тобто заохочує пса за допомогою улюблених іграшок. Це дресирування построєно на врождених інстинктах. Якщо це пошук, то ми застосовуємо пошукову здатність. Якщо це піща, то смакозаохочувальні. А так як канхалігоричного типу, то ми вибрали апортувальні предмети, працюємо через здобич. Також використовують і метод тренування з їжею. Але цей спосіб підходить більш спокійним за темпераментом собакам, зазначає кінолог. Для визначення типу характеру проводять тестування та підбирають для кожного підопічного індивідуальний підхід, в незалежності від породи. Музика.
Всі собаки обов'язково проходять соціалізацію перед тим, як почати розвивати навички для кінологічного загону. Термін від початку навчання до виходу на службу займає приблизно 2 роки. В кінологічному центрі відмічають, за допомогою собак правоохоронні органи працюють значно ефективніше, оскільки пси можуть побачити те, що не помічає людське око, а їх нюх кращий за людський 15 тисяч разів. Службові собаки – це універсальний засіб для боротьби з різними видами злочинності. Наприклад, за допомогою службових собак дуже багато відпрацьовується пошуків вибухових речовин і зброї. Наприклад, на блокпостах вони залучаються, також на обшуках. Переважна більшість пухнастих учнів – це вівчарки. Вони легше всього піддаються дресурі та найчастіше виконують завдання саме з пошуку людей та предметів. Для виявлення наркотиків чи вибухівки залучають більш урівноважені породи, розповідає заступник начальника кінологічного центру. Більш універсальна порода – це німецька вівчарка, вона добре собі в різних напрямках зарекомендувала. Ну, також ми використовуємо лабрадорів з напрямку пошук вибухових речовин, пошук наркотичних речовин. Також використовується кокер-спаніелі непогано, ну, з пошуку вибухових речовин, також з пошуку наркотичних речовин. Ну, саме універсальна – це, я вважаю, німецька вівчарка. Нині в кінологічному центрі живе з 30 службових собак. Деякі з них вже за віком не виконують свої обов'язки або через вибухи та стрес втратили свої здібності. Але всі 4-лапі вихованці продовжують жити в центрі і насолоджуються, так би мовити, пенсією. Дар'я Візер, Павло Грунт, новини 9 каналу. Дніпропетровщина отримала чергову партію підручників шрифтом Брайля. Призначені вони для дітей з порушенням зору. Книжки надруковані державним коштом. Це навчальна література з основних предметів 6 класу за програмою нової української школи. Докладніше розкажуть мої колеги. Шестикласник Микита читає новий підручник шрифтом Брайля. Мама школяра Ірина відмічає, діти з порушеннями зору залюбки сприймають нове. Діти, які не мають зору, вони дуже активні і вони зараз дуже щасливі, що вони навчаються іменно по техніці Брайля, тому що вони можуть спілкуватися, висловляти свою думку і читати дуже багато літератури, яку вони получають у цій школі. Якщо у дитини є хист і у дитини є бажання, то вона з легкістю опанує техніку Брайля, вона дуже доступна. Якщо батьки хочуть навчатися разом з дітьми, це легко можна опанувати. За словами вчителів, опанувати шрифт Брайля складніше, ніж звичайну абетку. Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт. Кожна буква, вона закодована. Наприклад, буква А – це лише перша позиція. Всього 6 позицій. От серед цих 6 позицій буква А – перша позиція, буква Б – перша, друга позиція і так далі. Тобто треба дитині запам'ятати всі ці комбінації. І що хотілося б сказати за оці підручники, саме за новою програмою, то дуже зручно, що вже є такі новинки – це QR-коди, за допомогою яких дитина може не лише прочитати якесь оповідання, текст, да, а також може ще і прослухати. Підручники з ілюстраціями. Кожний складається з кількох частин. Ми отримали велику кількість підручників в цьому році. Кожен підручник складається із певної кількості частин. Наприклад, українська мова – підручник у 6 частинах, англійська мова – підручник у 8 частинах. Чому? Тому що шрифт збільшений. Сам не шрифт, а крапочка, вона об'ємна, і тому і підручники теж здаються об'ємними. Навчальна література надрукована державним коштом. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кожна дитина повинна мати рівний доступ до освіти. Такі принципи національної стратегії безбар'єрності, програму, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. І це ті принципи, яких притримуємось ми. У навчальному закладі кажуть, очікують ще партію підручників, адже процес виготовлення таких книжок тривалий та коштовний. Оксана Ващенко, Павло Грунт, новини 9 каналу. Уже завтра, 27 жовтня, Україна святкуватиме День української писемності та мови за новим календарним стилем.
У цей день об 11:00 всі охочі зможуть долучитися до написання радіодиктанту Національної єдності 2023. Таку щорічну традицію започаткували ще 23 роки тому команда Українського радіо. Цьогоріч радіодиктант транслюватимуть в етері телеканалу «Суспільне» на Українському радіо та Радіо Культура. Прослухати його можна також у соцмережах. Читатиме радіодиктант актор і театральний режисер Олексій Гнатковський. Перш за все, розумію, що радіодиктант Національної єдності – це те, що об'єднує між собою не тільки українців в Україні, а й українців по всій планеті. Коли сідають писати диктант у всьому світі, це наче величезна потужна хвиля, і українці стають величезною силою. Я розумію свою відповідальність за цей диктант, але з іншого боку, я розумію, що це величезне щастя – бути причетним до цього великого руху. А подивитися, як писали радіодиктант Національної єдності 2023, зможете вже завтра у нашому етері. Це все, що сьогодні потрапило в об'єктив «Дев'ятки». Докладніше – на сайті та офіційних сторінках соцмереж «Дев'ятого каналу». Працює і номер гарячої лінії, за яким ви можете повідомити про новину. Також за цим номером доступний зв'язок з нами у Телеграмі. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.